Ну, раз ти сама викладаєш свої оголені фото, то чому я не маю права без дозволу зняти тебе на вулиці і викласти це? Чому? Привіт! Мене звати Настя, і як ви вже могли зрозуміти з назви цього відео, сьогодні я хочу поговорити про таку річ і про таку концепцію, як піраміда насильства. Вона прекрасно ілюструє те, що нічого в світі не відбувається просто так, те, наскільки у нас розмите поняття насильства, і дає відповідь на запитання, чому не можна толерувати навіть мінімально проблематичні речі. Зазвичай люди спочатку висвітлюють певну тему, а потім наводять приклади. Але я сьогодні зроблю навпаки. Ми спочатку подивимось на три кейси, а потім, відштовхуючись від них, перейдемо безпосередньо до самої концепції піраміди насильства. Отож, поїхали. Кейс номер один трапився цього літа зі співаком Вил Боєм. Це той, що ми йдемо на різні туси, відлетіли наші гуси. Він сфотографував сідниці та ноги незнайомої дівчини в метро та виклав це в сторіс з підписом «За що я люблю метро? Так це за прохолоду». Звісно, така його поведінка не залишилась без уваги. Одна з користувачок TikTok зняла відео, де обґрунтовано критикувала співака і пояснювала, чому в цивілізованому суспільстві ми не маємо права сексуалізовано фотографувати людей без їхньої згоди та ще й викладати це собі в сторіз. Ось такі в нас вишні, і як так вийшло? Мене заблокував Will Boy, і зараз я покажу чому. Я не зняла до кінця його історію, тому що він підняв вищий ракурс і було видно сідниці дівчини в шортах. Ну, я йому і написала в надії на те, що людина якось вибачиться або прокоментує ситуацію. Але на виході я отримала те, що мене заблокували. Після чого почався суцільний цирк. Мабуть, Велбой вирішив, що якщо ганьбитись, то до кінця. Він виклав вже це відео, де його критикують, собі в сторіс з підписом типу «А що не так? А що, я не маю права просто любити жінок та їхні тіла?» Підписники Велбоя, звісно ж, стали на його захист і почали обзивати дівчину з відео страшною і дурною. А сам співак скрінив ці образи і знову-таки викладав собі в сторіс. Ну дійсно, а чого би ні? Це ж не я її обзиваю, це мої підписники, а я просто заскрінив і виклав. Я тут ні до чого. Не буду переповідати вам все, скажу тільки, що в кінці Велбой скатився до найогиднішої маніпуляції, до риторики. Це все не на часі, ви не там ворогів шукаєте. Війна в країні, а ви мене критикуєте. Ви що, подуріли? Це з одного боку передбачувано, з іншого безмежно огидно. Тому що замість хоча б формальних вибачень, замість фрази «сорі, мабуть, я був неправий», людина зробила найгірше, що могла зробити. Кейс номер два я розкажу вам трохи детальніше, бо його фігурант озлобився на мене особисто і викликав мене на публічну сатисфакцію. Але перед тим, як ми до нього перейдемо, я хочу вас попросити поставити лайк цьому відео та підписатись на канал, якщо ви дивитесь мене не вперше і у нас з вами збігається світогляд. Також я буду безмежно рада вашим коментарям, особливо моєму головному хейтеру, чуваку з ніком Ярослав Мудрий, який під попереднім відео написав цілий вірш про те, що зі мною не так. Дякую, Ярославе, що допомагаєте мені поширювати контент, ще й так поетично. Я зворушена і вражена. Отож, кейс номер два. Є такий TikTok та інстаграм-блогер, як свій. В описі профілю у людини написано, що він пранкер, пікапер та прикаліст. Але вийшло все якось неприкольно. Власне, у даного парубка і до того зустрічався суперечливий контент, що очевидно, адже він позиціонує себе як пранкер, а це, ну, такий доволі неоднозначний жанр. Але особливого розголосу набули ось ці його два відео. Так, він типу замахується на жінок, аби вдарити їх по сідницях, а потім такий «Ні-ні-ні, це пранк». Обісратись, як весело! Власне, як і у випадку з Велбоєм, все це не лишилось без уваги. Один парубок написав в інстаграмі доволі ґрунтовний допис на тему того, чому ці дії є насильством і чому вони нормалізують насильство. Допис добряче так розлетівся, до речі, посилання на нього я лишу в описі до відео. І, само собою, все це дійшло до головного фігуранта історії, до нашого пранкера. До речі, його звати Максим, тому давайте називати його Максим. Логічно?
Ну, нормально. Так от, Максим передбачувано повторив досвід велбоя. Чувак не додумався вибачитись, хоча коли ти публічна людина і піддаєшся шквалу критики, ну варто ж задатись запитанням, а чи не схибив я? Очевидно, людина не може відрефлексувати свої внутрішні устої та ставлення до певних речей за добу, але хоча б формальне визнання своєї неправоти краще за цей цирк. Хоча справедливості заради він намагався вибачитись. Зараз я вставлю сюди це відео, і воно в жахливій якості, бо акаунт Максима видалений разом з усім контентом, тому я збирала цей ролик по шматочкам. Що більше, ніж можна? Шукаєте ворогів серед своїх? Ну окей, давайте я вам поясню, чому це не насилля. Товариство, я знімаю гумористичні відоси більше 4 років і ніколи не стикався з таким тупим хейтом. Чому це тупий хейт і чому це не насилля, легко вам поясню. Це гумор. До того, коли ми зняли це відео, я підходив до дівчат і вибачався, і питався, чи все окей. Не вставляю я в це відео, тому що воно портить загальне враження. Людині, яка сказала цей цілий пост про це все, що це насилля, хочу передати вітання, ти молодець, класно зробив пост, молодець, во, круто. Но повір мені, абсолютно без потреби. Краще би ти написав пост про Оленівку чи Азовсталь і всіх наших полонених. Чому ти це не зробив правильно? Тому що тебе ніхто не буде і так читати. А пост, в якому згадане моє ім'я, обов'язково хтось прочитає. В кінці він все ж таки вичавив із себе щось типу: ну, якщо хтось хоче, щоб я вибачився, то вибачте. За точність цитати не ручаюсь, але контекстуально було якось так. Давайте спробуємо підсумувати переглянуте. Отож, по-перше, це не насильство, бо це гумор. Дуже цікава концепція. А якщо когось пограбувати, а потім сказати: «Я пожартував, забирай назад», то що, все? Ну, вже не рахується? Далі у нас іде аргумент: це не насильство, бо після зйомок я вибачався перед дівчатами. Ну, схема така сама. Грабуємо, вибачаємось, все. Все, ти ні в чому не винен, виходить. Ну і на кінець знову дешева спекуляція про військових і не на часі. Все це безмежно жалюгідно. А ваші пранки, Максиме, на часі? Ну і загалом те, що в країні війна, не означає, що кожній людині видається індульгенція на будь-яку проблематичну дію. Там ще був аргумент про те, що на його імені хтось хайпиться. Блін, серйозно? Ну я чомусь так думаю, що більшість людей вперше чують ім'я цього блогера. Який хайп. І ви, може, зараз подумаєте, що ми переходимо до кейсу номер 3, але ні, я ж вам ще не розповіла, як Максим викликав мене на публічний реванш. Так що історію не закінчено. Всі описані події відбувалися на початку серпня. І ось, через півтора місяці мені в інстаграм написала дівчина. І розповіла, що Максим без її дозволу зняв на відео її груди, просто поки вона йшла на вулиці, і виклав це собі в сторіз. І це при тому, що вона одразу, коли описані події відбувалися, попросила припинити і не знімати її. О Боже, стій, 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 Господи. Фу, тільки що подруга сосками очі виколола, і я в шоці просто. Дай, мені треба постояти хоч секунду, бо я не можу. Жесть якась. Ти нема окулярів? П'ять, я жартую. Гарного дня. Я так люблю твої шарики. Потім почались ще огидніші речі. Бо в той день, коли це відео було викладене, Максим сам же взяв і відповів на сторіс дівчині, яку без дозволу зняв. Що пише? Пише: «А кажеш, не любиш, коли тебе знімають». Ви можете собі уявити? Тобто у людини вистачило наглості прийти на сторінку дівчини і написати їй таке. З посилом типу: «Ну раз ти сама викладаєш свої оголені фото, то чому я не маю права без дозволу зняти тебе на вулиці і викласти це? Чому?» Дівчина відповіла, що їй неприємно, що він виклав цю історію, вона дозволу не давала. А Максим питає: «Це ж смішно, дозвіл на що? Знімали ж мене!» Потім пише, що він юрист, і дозвіл на зйомку – це твої ілюзії, і такого не існує. Це його контент, він за це гроші заплатив, і можна було просто нормально попросити. Але як ми пам'ятаємо, і риторика Максима підтверджує це, дівчина вже попросила. Ще тоді, ще на вулиці. Потім він пообіцяв все це видалити, але натомість видалив саму дівчину з підписників, а акаунт у нього закритий. Огидно, мерзенно і просто дико, що людина має стільки наглості. Всю цю історію я висвітлила в Тіктоці, і знаєте, що сталося ще через місяць, ну, тобто в жовтні? Максим мене якось знайшов і лишив ось такий коментар.
Шановна, а слабо в інтерв'ю вийти, поговорити по фактах і признатись в своїх комплексах на аудиторію? Чи ви вмієте лише критикувати гумор? Мужчино, ну ви все наплутали. Ви поставили лапки на слові «критикувати», а треба було поставити лапки на слові «гумор». Ну і, звісно, комплекси в цій ситуації у мене, бо я кажу, що ми повинні поважати чужі кордони, чужу тілесність і право людини розпоряджатися своєю сексуальністю. На цьому про Максима мені більше сказати нічого, але я хочу також відмітити, що його жанр не є унікальним. Давайте ще трошечки подивимось, що дозволяють собі різні пранкери з Тік-Току. Можеш, будь ласка, встати, я подивлюся. А ну дивися, братан, є? Нема? Не потримай, я подивлюся. Так. Та йолки-палки нема? Ке, то лоб'єн? Во, я би їм порадила хоча б разочок розіграти подібним чином чоловіка. Притому кремезного такого. Може, після цього жага до пранків відпаде. Ну і перейдемо до кейсу номер 3. Я його опишу дуже коротко, бо у мене вже є ціле окреме відео про нього. Так, мова йде про Володимира Петрова. І це загалом одне з найкращих моїх відео. Дуже раджу подивитися. Зараз десь тут вилізе підказка. Чи тут? Десь вилізе. Але я трохи нагадаю вам цю історію. Пан Володимир запостив у себе в інстаграмі огидний жарт, побудований на ідеї того, що секс – це принизливо для жінки. А після шквалу критики в коментарях Володимир жартував про зґвалтування дітей батьками цих дітей. От якась така історія. До речі, як бачите, всіх сьогоднішніх фігурантів також об'єднує невміння реагувати на публічну критику. Я обирала їх не по цьому критерію, але отакий цікавий збіг. Проблематичність описаних історій з одного боку очевидна. Це сексизм, дискримінація, порушення чужих кордонів, об'єктивація, ну і просто неповага. Всі ці речі є жахливими самі по собі, але окрім того, вони ще й формують піраміду насильства або піраміду зґвалтування. Дана концепція була розроблена феміністкою другої хвилі у 70-80-х роках для ілюстрації того, як працює культура насильства. В інтернеті можна знайти безліч варіацій цієї піраміди, але глобально схема однакова. Ну і попереджуючи якісь претензії в коментарях, так, вона побудована за аналогією з пірамідою Маслоу, і всі ми знаємо, що піраміда Маслоу – це міф. Але від того всі інші піраміди не нівелюються. Отож, як це працює? Речі та явища, описані в нижній частині піраміди, роблять можливими та сприяють настанню тих, які описані в верхніх її частинах. Само собою, ця концепція є доволі умовною, і я в жодному випадку не стверджую, що вона працює як годинник. Але все ж, вона є прекрасною ілюстрацією суспільних ставлень та процесу розширення норм. Давайте подивимось на нижню частину піраміди, і ви зрозумієте, чому я почала з прикладів. Тут насправді зображені речі, які більшість людей звикли толерувати та виправдовувати. Давайте загинати пальці, про що з цього ми сьогодні говорили. Жарти про зґвалтування, об'єктивація, гендерні стереотипи, звинувачення постраждалих, виправдання насильства, небажані дотики, фотографування без згоди, сексизм, розголошення приватних даних, принизливі розмови, гомофобія. Не звертаючи увагу на проблематичність цих явищ, ми їх толеруємо, а отже сприяємо їх нормалізації. Ну, подумаєш, пожартував, ну, подумаєш, сфотографував, ну, подумаєш, втрутився в чужий особистий простір. Хіба це щось критично жахливе? Так, жахливе. І саме по собі, і в контексті потенційних наслідків. А саме в контексті того, що ми бачимо на наступній сходинці. Себто погрози або переслідування, мацання, надсилання небажаних фото статевих органів або розповсюдження відвертих зображень як помста. Відверто кажучи, ці речі також є унормованими в актуальних умовах, але вони порушують чужий особистий простір ще сильніше. Вони є ще принизливішими та ще небезпечнішими. Ну і на вершині піраміди знаходиться вже явне насильство. Хоча насправді явне воно не для всіх. Себто так, більшість людей погодяться, що ситуація, коли маньяк нападає на дівчину в парку і гвалтує її, це насильство. Але я не певна, чи всі вони знають, що примус до сексу, в тому числі фрази «ну полежи, потерпи, тобі що важко», це теж насильство і теж зґвалтування. Я на цій картинці окремо написала зґвалтування і окремо примус до сексу виключно для широти розуміння, хоча по факту другий варіант – теж є зґвалтуванням. Я
як і секс з людьми, що не досягли віку згоди. В Україні це 16 років. Мова, звісно, йде про контакт дорослої людини з підлітком, тому що секс двох, ну, наприклад, 15-річних людей, за умови, якщо вони обидва хочуть цього досвіду і обидва на нього згодні, насильством, очевидно, не є. А от контакт умовного 25-річного чувака і 15-річної дівчини – це проблема, бо люди знаходяться на абсолютно різних рівнях емоційного та фізичного розвитку, і молодший з партнерів може відчувати тиск та примус, навіть якщо старший нібито не тисне і нібито не примушує. Ну і взагалі в таких ситуаціях у мене виникає запитання, а чому дорослий чувак взагалі хоче спати з дитиною? Ну, тобто, я певна, що практично всі дорослі люди, які дивляться зараз моє відео, не розглядають себе в такій ситуації, і вона їм здається дикою. Повернемось до піраміди. Проговоривши її механізм, може виникнути запитання. А що, ці феміністки кажуть, що умовний Петро сьогодні фотографує когось без згоди чи жартує про зґвалтування, тобто робить щось із нижньої частини піраміди, а вже завтра піде когось переслідувати чи там надсилати непрохані дікпіки, а післязавтра гвалтувати почне? Ні. Ні, я в жодному разі цього не стверджую. Я лише кажу, що це система. І системно виправдовуючи щось умовно маленьке, на чийсь погляд маленьке, ми сприяємо настанню чогось набагато гіршого. Хочете конкретний приклад на основі кейсів, які я проговорила? Окей. Фотографуючи сідниці та ноги незнайомої дівчини в метро, а потім ще й викладаючи отримані світлини в сторіс і не бачучи в цьому проблеми, умовний чи не дуже умовний велбой ніби стверджує, що він має право розпоряджатись жіночими тілами та жіночою сексуальністю. І толеруючи це, ми закріплюємо суспільну норму, в якій жіночі тіла не належать жінкам, а жіночою сексуальністю може розпоряджатись хто завгодно. А це безмежно очевидно призводить до, ну, наприклад, вже проговореного нами примусу до сексу. І ще раз наголошу, що мова не йде про кожну окрему людину. Мова йде про суспільну норму. Всі ці дії пов'язані системно, і в такій системі жінки частково чи повністю позбавлені суб'єктності. В ній нам не належать чи то наші тіла, чи то наші кордони, чи то наша сексуальність, чи то наша тілесність, чи то все разом. Ну і ще одна дуже важлива річ – кожна з дій, описаних в цій піраміді, вже є насильством. Навіть виходячи з визначення, насильство – це умисне застосування або загроза застосування прямої фізичної сили чи влади. І оце останнє слово в цьому визначенні є дуже важливим. Одразу наведу сумну статистику. За даними ООН, 97% жінок хоча б раз в житті зазнавали сексуальних домагань та або насильства. Опитування було проведено у Великобританії, і я не маю жодних підстав думати, що на наших широтах ситуація є кращою, хіба що навпаки. На цьому етапі нашої з вами розмови може постати логічне запитання. Так, а що робити? Ти ж сама кажеш, що це суспільна система. Треба просто змиритись. Ну, ні. Взагалі, оця концепція «це суспільна система, що ж ти зробиш?» підозріло нагадує сприйняття росіянами своєї держави. Нібито, ну, ми одне, держава інша, вона функціонує незалежно від нас. Але ж ми знаємо, що воно так не працює. І ось тут схема приблизно та сама. Суспільство – це ж не якийсь окремий механізм, який сидить і транслює нам свої наративи. Ми і є суспільство. Дії кожної окремої людини формують цю систему. Тому наші власні ставлення до чого, рефлексії або дії сприяють або не сприяють змінам. Завершуючи це відео, я хочу також сказати, що у мене в жодному випадку не стояло на меті тупо обговорити чи попліткувати про когось із сьогоднішніх фігурантів. Це лише кейси, які я отак сходу згадала, тому що вже висвітлювала їх раніше. Загалом я обговорюю не людей, а їхні дії, слова та світогляди. Ну, а сприймати щось на прикладі завжди легше. Ну і пам'ятайте, що толерувати навіть найменші прояви насильства не можна, бо по-перше, маленького насильства не існує, а по-друге, всі ці речі призводять до жахливих наслідків.